Інтернет – інструмент інформаційної війни, адже все частіше під час агресії з боку Росії в просторах інтернету з'являються сцени насильства, маніпулювання, розпалювання ворожнечі. Така ситуація в першу чергу несе загрозу для психіки підлітків та дітей. Було б гарно, щоб під час війни, та яка коїться у нас, головне завдання і влади, і суспільства було направлено на діточок. Для чого? Не для того, щоб їх захищати від інтернету шляхом від вимикання цього інтернету, або обмеження, або ще якихось недолугих дій, а виховання. Саме виховання дає можливість для людини захисту. Тим часом доступ до віртуального павутиння повинен бути вільним для кожної людини, а також враховуватися і свобода слова в просторах інтернету. Навіть під час того, що не вистачає, як зараз на передовій, де воюють наші побратими, не вистачає їжі, не вистачає набоїв, але живлення для мобільних телефонів – це найголовніше. Бо інформація – це сама сильна зброя. І зараз ця зброя використовується майже повсюду. В Верховній Раді вже пройшов друге читання законопроект, який повинен на законному рівні надати доступ до інфраструктури об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики, аби можна було розвивати телекомунікаційні мережі та розвивати інформаційне суспільство. В цілому експерти бачать майбутній розвиток інтернету разом із такими країнами, як США, Японія та Німеччина. Тому сьогодні потрібно вчитися безпечно користуватися інформаційними технологіями.